Майже у 3 мільйони гривень обійшовся ремонт однієї з найбільших амбулаторій сімейної медицини в Хмельницькій області. Медзаклад знаходиться у мікрорайоні Гречани, що в обласному центрі, та має площу близько 1000 квадратних метрів. Можливо, що вона є найбільшою в всій Україні. Вона фактично обслуговує мікрорайон до 30 тисяч мешканців. Зараз тут є 25,5 тисяч підписаних декларацій. Це амбулаторія, скажімо, в рівень хорошому місту обласного значення в Хмельницькій області. Амбулаторія особлива, тут велика кількість педіатрів, сімейних лікарів, своя лабораторія, свій дитячий басейн. На оновлення чекали майже 3 роки. І от у 2019-му взялися за справу. Найменших пацієнтів зустрічають казкові герої на стінах. Коридори стали світлими, а кабінети спеціалістів осучаснилися. Загалом відремонтовано 11 кабінетів сімейних лікарів та педіатрів, приміщення лабораторії та туалетів, облаштовані місця для очікування. Мільйони виділив центр первинної медико-санітарної допомоги, куди надходять гривні за послуги, що надають спеціалісти амбулаторії. Тобто фактично кошти на ремонт заклад заробив самостійно. У нас в цілому 1 300 000 вже пішло на зовнішнє утеплення. У нас внутрішні роботи по дитячій половині, там, де ви бачили, де кабінети педіатра облаштовані, територія очікування пацієнтів 880 тисяч. І у нас йдуть меблі, біля 200 тисяч ми поміняли в кабінетах. У нас зроблений туалет для маломобільних груп. Населення 110 тисяч, лабораторія із кількома кабінетами педіатра, там 2 кабінети педіатра і лабораторія 190 тисяч. Ну, от в цілому основні от такі видатки. Пані Олена нині привела маленьку донечку Арінку на огляд. В оновленому медзакладі, розповідає, навіть лікування стає приємнішим. Дуже гарно зроблений ремонт, нам дуже подобається, ми не перший рік тут з дитиною, все дуже гарно. Відремонтована амбулаторія у Гречанах – лише початок. Місцева влада переконує – оновлення так чи інакше торкнеться усіх медустанов.